Сьогодні 9-та. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. У студії Ольга Сас. Вітаю. 26 ворожих обстрілів на сході країни. Під мінометним вогнем позиції військовиків на Луганщині. Окупанти з великокаліберних мінометів били по Кримському та Луганському. Попри таку активність бойовиків, доба минула без втрат. Два обстріли зафіксували вже сьогодні. Найманці атакували поблизу Водяного та Новотроїцького і знову застосували міномети. Підрозділи об'єднаних сил дотримують умов припинення вогню та готові до будь-яких ворожих провокацій. Із передової матеріал від Руслана Смищука. У нас тут ніколи режиму тиші немає. Буває там день-два, тихенько пройшло і опять. Стрілецька зброя та гранатомети різних систем застосовуються щодня вздовж усієї лінії фронту. Якщо щільність ворожого вогню стає занадто небезпечною, українські військові відкривають вогонь у відповідь. Працюють їхні снайпера, чекають нас, поки ми дамо вогонь у відповідь. І в свою чергу снайпера вже чекають наших хлопців, прямо попадають в бойниці. Взагалі, в останні тижні снайпери активізувалися майже скрізь, особливо в Донецькій області, на Горлівському, Авдіївському, Мар'їнському та Приморському напрямках. Снайпер зараз працює дуже конкретно, тобто він висікає, де хто ходить. Якщо одразу попадається йому людина, він одразу в нього стріляє. Перед цим у нас теж було, ну, слава Богу, не 200-ті, 300-ті були, але все одно людей жалко. От, тоже, ну, там по всей вероятности работала снайпер, женщина, вернее, потому что она в пах стреляла и пыталась именно обездвижить, и второго человека ждала, там, чтобы можно было его тоже. Майже щотижня снайпери вбивають чи наносять поранення українським військовим. Адже якщо міномети чи гранатомети лишають сліди, які, наприклад, можуть зафіксувати спостерігачі ОБСЄ, то снайпери – ні. Руслан Смищук, Вадим Ревун та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Кабмін схвалив програму дій та здійснив низку кадрових призначень. Відповідну інформацію оприлюднили на сайті уряду в неділю після 23-ї години. Зокрема, було затверджено пакет проєктів законів для впорядкування діяльності з видобутку бурштину. Зміни скасовують додаткове погодження дозволів на користування надрами з боку відповідних обласних рад і продаж дозволів через відкриті електронні аукціони. Також схвалено проєкт закону щодо легалізації грального бізнесу в Україні. На Миколаївщині можуть закрити інтернат для особливих дітей. На думку батьків, звичайна школа може не впоратися з індивідуальним навчанням. Більше розкажуть мої колеги. У Привільнинській школі-інтернаті навчаються діти з розумовими порушеннями. Тут спрощена програма та профільні фахівці, а ще спеціальні предмети, як-от соціально-побутове виховання і заняття з логопедом. У закладі є все для цілодобового перебування. Зараз дітей мало, тож кількість учителів скорочують. Впродовж 2 років ми не проводимо набір дітей до 1-го класу, а також набір дітей до інших класів. 2 роки поспіль у нас передають наших дітей-сиріт на навчання в інші навчальні заклади. Яка причина, ми не знаємо. У пані Наталії син тут навчається вже 7 років. Жінка впевнена, у звичайній школі тутешні діти не зможуть адаптуватися. Якщо я перевезу його в масову школу, він просто не потягне ту програму. Яка то дитину будуть просто тягати з класу в клас. Педагоги певні, заклад хочуть закрити, щоб віддати територію на продаж. Через дорогу у нас було сільське споживче товариство. 2 гектари території, красиві будівлі такі були, зараз там руїни. У нас були колгоспи, 3 колгоспи. Покажіть мені, де колгоспи зараз? Нема, руїни залишились на тих місцях. У нас була сільхозтехніка шикарна, всю Україну комбайни ремонтували, автокрани. Її немає. Так само не буде школи-інтернат. У департаменті освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації кажуть, в Україні реформа системи освіти. Інтернати скорочують, Привільнинський можуть закрити, адже вихованців у 4 менше, ніж може прийняти заклад. За останні 4 роки контингент дітей зменшується постійно, тому що у нас, ну, йде демографічний штат населення, тому і в зв'язку з цим плюс розвиток інклюзивного навчання. Це також сприяє тому, що частина дітей може навчатися не в спеціальних школах, а в загальноосвітніх школах. Чи закриють інтернат, невідомо. Рішення стосовно долі закладу має ухвалити його засновник – депутатський корпус Миколаївської обласної ради. Поки що депутати готуються створити спеціальну комісію, яка покликана з'ясувати, чому насправді дітей не приймають в інтернат. А вже зараз багато хто з них переконаний, що цей заклад закривати не можна. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область.
Фестиваль виноробів уже четвертий рік поспіль відбувається на Закарпатті. Тамтешні майстри не лише презентують свою продукцію, а ще й діляться секретами приготування закарпатського вина. На святі побувала Мар'яна Мартин. В національних костюмах, з барабанами, скрипками та баянами в руках учасники фестивалю «Бобовищанське гроно» рушили сільськими вулицями. Різнобарвна колона розтягнулася на кількасот метрів. Учасники з Мукачівського району несуть повні діжки винограду. Врожай, кажуть, цьогоріч багатий. Добрий. Дуже смачний. Наступного року цей виноград перетвориться на ароматне фестивальне вино. Спочатку із грона вичавлюють цік. За давньою традицією це можуть робити лише жінки. Аби напій був без терпкого присмаку, чавити на виноград ногами. Для цього їх треба добре вимити. Згодом можемо приступати до роботи. Поки готують сік для майбутнього вина, на фестивалі рікою л'ється вино минулорічного врожаю. Ароматне, просто цілий букет. Частують тут не лише вином, а й родзинками. Ей, шановні гості, заходьте, заходьте, заходьте до нас. Наш кварючки свіженькі. А з домашнього в нас стояночко. А поки гості розважаються, працює дегустаційна комісія. Вона має визначити найкращих виноробів. Можу сказати, що є позитивна динаміка. З року в рік вина стають кращими, асортимент стає більший. Тому, як на мене, гарні вина. Трошки було важко, тому що взірців було досить багато. Переможець Іван Мишкуленець ділиться секретом найкращого вина. Секрет – праця, праця, натхненна праця. І кожен день послідовно треба працювати, і буде в цьому якийсь результат. Фестиваль проходить вже вчетверте, а започаткували його саме в Бобовищі. Адже назва цього колоритного села на місцевому діалекті означає місце, де вирощують вино. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Дебютний кліп у Києві презентував український музичний гурт «Алекс Піліпс». Для першої відеороботи зі свого альбому «Нелюблюс» музиканти обрали трек «Пробач мені». На презентації побували мої колеги. Четверо талановитих друзів, яких об'єднало музичне мистецтво. За два роки вони встигли випустити альбом із 12 треків та дати концерт. «Алекс Піліпс» – молодий український бенд. Для них музика – спосіб самовираження. А мова йде про те, щоб відповісти собі на ті запитання, які в тебе давно всередині. Так само і з хлопцями ми працюємо. Нема у нас такого, що давай сьогодні ми зіграємо так, або давай сьогодні зіграємо так. Повна свобода, повна демократія. Ми бачимо пісню, ми бачимо текст, ми бачимо мелодію і ми працюємо з цим. У нас повна творчість. Розкажи мені, хто ти насправді є, коли смієшся. Це кадри із дебютного кліпу музикантів. Відеороботу на пісню «Пробач мені» гурт презентував нещодавно. Зйомки тривали майже 30 годин. Найскладнішим, розповідає режисер, був процес підготовки, а втілення задуманого на знімальному майданчику вже у задоволення. Сюжет кліпу створювали під слова треку. Є сам посил «Пробач мені». Це кліп «Ізвінення», коли услышав пісню «Пробач мені за те, що я тебе давно пробачив». І тут нарисувався собі сюжет, що були ссори, були конфлікти, була нерозділеність якась в відносинах. Але все це сквозь час, треба головне говорити прості і прощати друг друга. Маленьке життя двох людей у 5 хвилинах. Саме такою була ідея режисера. Весь кліп пройшов в такому, як будто би просто проживали историю, которую Дима нам рассказал. Мы не играли, а жили. Мне было не сложно с Яриком, мне сложно с Яриком играть любого. Мне было сложно быть этой героиней. Можно было отыграть своими чувствами, своим ощущением этой жизни. Да, и, смотрела хорошо в глаза. Якщо хочеш, якщо любиш, це не важко. Зараз «Алекс Піліпс» працюють над створенням другого музичного альбому, почути який можна буде у грудні цього року. І, кажуть, музиканти вже навіть мають нові ідеї для третього.
Іванна Ілліна, Сергій Килимник, Олексій Кучеренко, Дмитро Санін. Новини, телеканал Інтер. Партія Себастіна Курца виграла позачергові вибори в Австрії. За повідомленнями МВС країни, очолювану ним Народну партію підтримали близько 38,5% виборців. На другому місці – соціал-демократи, а третю сходинку посіла правопопулістська партія «Свободи». Попри високий результат, для формування уряду політсилі Курца знову доведеться домовлятися про парламентську більшість. Кого до неї запросять? Питання поки що відкрите. Попередня коаліція за участі правих популістів розпалася навесні, коли ЗМІ поширили компромат на її лідера і тодішнього віце-прем'єра Гайнца Крістіана Штрахе. На відеозаписі політик спілкувався з нібито багатою росіянкою, яка пропонувала гроші і підтримку на виборах в обмін на політичні послуги. Комітет із розвідки Палати представників США заслухає свідчення викривача, який поскаржився на розмову Трампа і Зеленського. Про це повідомив голова комітету Адам Шиф. Конгресмен пообіцяв зробити усе можливе, щоб захистити особу інформатора. Вже напередодні Дональд Трамп заявив, хотів би особисто зустрітися з людиною, яка на нього поскаржилася. Бо це, мовляв, шпигування за президентом і передбачає серйозні наслідки. Нагадаю, йдеться про розмову Трампа та Зеленського, в якій очільник Білого Дому просив українського президента відновити розслідування щодо компанії «Бурісма». З нею пов'язаний син одного з його опонентів на майбутніх виборах – Гантер Байден. Фактів прямого тиску на Зеленського в документі немає. Демократи вимагають доступу до стенограм розмов Трампа з Путіним. Про це заявили в Комітеті з розвідки Палати представників США. Припускають, що президент Сполучених Штатів у своїх бесідах міг поставити під загрозу національну безпеку. Досі Білий Дім обмежував доступ до розмов Трампа з Путіним. Мовляв, їхній зміст не передбачає оприлюднення. Я сподіваюся, ми все з'ясуємо. Наша головна мета – захистити національні інтереси Сполучених Штатів і виявити, чи в розмовах зі світовими лідерами, надто з Володимиром Путіним, президент керувався саме безпекою країни чи інтересами власної передвиборчої кампанії. Якщо будуть спроби це приховати, ми рішуче налаштовані розкрити усю правду. Сьогодні у Парижі відбудеться церемонія прощання з президентом Франції Жаком Шираком. Очолить її чинний глава держави Еммануель Макрон. На захід прибудуть 80 лідерів держав світу. Також збереться політична верхівка країни, прем'єр, спікери обох палат парламенту та лідери партій. Усі, крім очільниці праворадикального національного фронту Марін Ле Пен. Родичі Жака Ширака висловилися проти її присутності на церемонії. Серед іншого, попрощатись із 22-м президентом Франції приїдуть колишній канцлер Німеччини Герхард Шредер та 42-й президент США Білл Клінтон. Жак Ширак помер 26 вересня вдома в оточенні родини. Країну він очолював два терміни – із 1995 по 2007 рік. Спорт і для сильних, і для розумних. Французький клуб пропонує комбіновані тренування із боксу та шахів. Як це вдається та в чому перевага такого поєднання, знає Ольга Жидецька. Питання, що насамперед тренувати мозок чи м'язи, не постає у цьому паризькому спортклубі. Адже заняття тут об'єднують і важкі боксові аперкоти, і хитромудрі шахові гамбіти. І це, зазначають тренери, тільки посилює і фізичне, і розумове навантаження. Час від часу ми проводимо інтенсивне тренування протягом 3 хвилин. Тоді м'язи працюють з найменшим обсягом кисню. 3 хвилини боксу видаються легкими лише тим, хто не в ринзі. А коли ви ще й потім опиняєтесь перед дошкою, навряд чи зможете грати, як завжди. Ідеєю таких тренувань поціновувачі гримучої суміші мають завдячувати французькому карикатуристу Енкі Білалу, який у 1992 році вигадав шаховий бокс для свого коміксу. За 10 років ентузіасти провели перший комбінований бій. І відтоді у нового виду спорту чимало шанувальників. Влаштовують і змагання. Поєдинки розподіляють на 11 раундів – 6 за дошкою і 5 у ринзі. Перемогти можна нокаутом чи матом. Коли граєш в шахи після боксування, то геть не при здоровому глузді. Дуже складно зосередитися, поміркувати. Зате це дозволяє дещо відновитися до наступної кардіосесії. Я поступово навчаюся гри в шахи. Мені до душі, що такі тренування дозволяють удосконалюватися і фізично, і розумово. Я знаю, що роблю чимало помилок, але не засмучуюсь. Бо у нашому клубі я відчуваю взаємопідтримку.
Нині у світі зареєстровано 10 національних федерацій шахового боксу. Щороку вони організовують і світові чемпіонати. Та мріють, що колись незвичайну дисципліну долучать до програми Олімпійських ігор. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Щонайменше одна людина загинула внаслідок пожежі в таборі мігрантів на острові Лесбос. Рятувальники розбирають руїни на згарищі, щоб з'ясувати, чи є ще жертви та чому спалахнуло. У переповненому таборі нині зібралося понад 12 тисяч нелегалів, які прагнуть отримати статус біженця у Європі. Лише у серпні сюди прибули 9 тисяч людей. Це найбільша кількість, відколи 3 роки тому ЄС і Туреччина домовилися перекрити нелегальний маршрут через Егейське море. Ілон Маск представив новий варіант своєї надважкої ракети Starship. Її перший випробувальний політ планують здійснити в найближчі 2 місяці. Starship – це проєкт SpaceX з освоєння глибокого космосу. Корабель зможе перевозити до 100 людей і 100 тонн вантажу. Водночас його планують використовувати не лише в місячних і марсіанських місіях, але також для доправляння вантажів і людей у будь-яку точку Землі. Перший орбітальний політ Starship може відбутися через півроку, а вже 2020-го ним вирушать у космос люди. Ми стоїмо перед вибором, яким буде наше майбутнє. Чи хочемо ми стати космічною цивілізацією, що живе на багатьох планетах, біля інших зірок, чи ми назавжди залишимося на Землі? Я б вибрав перше. Сподіваюся, ви зі мною погодитеся. А критичний прорив необхідний для того, щоб стати космічною цивілізацією. Це зробити космічні польоти схожими на польоти авіаційні. Індійські рятувальники визволили кобру, що застрягла у пивній бляшанці. Бранку у лісі помітив місцевий житель і звернувся до надзвичайників. Ті приїхали на виклик, звільнили змію та випустили в хащі. Як з'ясували, плазун – червонокнижна індійська кобра. Вони колись були поширені в Південно-Східній Азії і опинилися на межі зникнення через освоєння людиною середовища їхнього проживання. Серед міста Лондона заполонили вівці. За давньою традицією, пастухи перегнали отару через лондонський міст, колись єдину переправу, що з'єднувала правий і лівий берег Темзи. І якщо колись цим шляхом вівчарі повертали свою худобу з літніх пасовищ, то нині це данина традиції. А також нагода показати мешканцям кам'яних джунглів, звідки ля на полицях крамниць беруться молоко, м'ясо та вовняні речі. Попри не надто сприятливу для прогулянок погоду, подивитися на овець зібралися сотні лондонців. І на цьому у мене все. Я вам дякую за увагу і бажаю легкого початку робочого тижня. А чергову порцію новин ми з колегами готуємо для вас на 12-му. Побачимося.